Рахівська районна лікарня у рамках благодійної акції отримала гуманітарну допомогу від фонду «Наша паляниця». Сьогодні ми отримали значну благодійну допомогу від благодійного фонду «Наша паляниця» за сприяння народного депутата Василя Васильовича Петьовки. Ця допомога суттєво покращить умови перебування і лікування наших пацієнтів, а також наша лікарня визначена для реабілітаційного лікування наших героїв, Збройних сил України і внутрішньопереміщених осіб. Дякуємо, щиро подяка. Надіємося на спільну майбутню співпрацю. Це вже не перша поставка, отримана громадою від даної благодійної організації. До цього ми отримували одяг, взуття, продукти харчування та багато інших засобів для наших внутрішньопереміщених осіб. А от сьогоднішній товар медичного призначення, до складу якого входять ліжка медичні, матраси, прикроватні тумбочки, ліжко-масажні, а також різноманітні візки для інвалідів. Наразі, крім жителів громади, заклад обслуговує і внутрішньопереміщених осіб, а також визначений для реабілітаційного лікування військових Збройних сил України. Тому отримані речі повинні суттєво покращити умови перебування пацієнтів у медичному закладі. Ми отримали 37 комплектів якісних функціональних ліжок, 37 тумбочок медичних, а також ортопедичних матраців, також 40 візочків для осіб з фізичними обмеженнями, а також масажний ліжко. Даного благодійного фонду ми отримали вперше, проте це досить об'ємна і значна допомога, тому дуже і потрібна для нашого закладу. Отримана допомога приїхала до Закарпаття з Німеччини. Благодійна організація «Остгілфа» з початку війни активно підтримує постраждалих внаслідок активних бойових дій українців. Також за сприяння народного депутата України Василя Петьовки та тісної міжнародної співпраці заклади охорони здоров'я краю отримують необхідне обладнання та препарати. Ми щиро дякуємо нашим друзям з міста Мукачево, з фонду «Благодійна паляниця». Звичайно, щира подяка народному депутату України Петьовці Василю Васильовичу за сприяння у отриманні таких гуманітарних грузів. Різного роду допомога всім постраждалим внаслідок війни українцям є неоціненним вкладом у майбутню перемогу нашої країни.